Друзі, привіт! Вітаю всіх на каналі Мастер-клас на дачі. От якраз черговий раз збираюсь на дачу, йду до гаражу. Беру авто, заїжджаю за мамулей і вирушаємо на дачу. Дорога не дальня, але ж 25 кілометрів треба подолати. Тут, як бачите, спуск такий крутий у нас. Такі хащі тут. Це дорога до мого гаражу. Йду в гараж. Минулого разу, на тому тижні, це було 16-17 число, я не знімав на дачі нічого, то був 7-й візит. Це, виходить, вже 8-й у цьому році візит до нашої дачі. І, виходить, ось, і тут така дорога йде, так трошки туди. Це, виходить, я зроблю два в одному. Зроблю звіт по 7-му і заодно і 8-й. Так що не переключайтесь, підписуйтесь на мій канал, приводьте друзів, розказуйте всім, розповідайте друзям про мастер-клас на дачі. Ну ось тут біля цього чудового озера я поки що нажму паузу, вже виходжу напряму до гаражів, але по дорозі у нас озеро, бачите? Озеро в кар'єрі. І я виходжу напряму до гаражів. Захекався трошки, старість і радість. Але ж треба. Ідемо далі до гаражів. Окрім озера, я по дорозі в гаражі ще проходжу річку. Річка у нас називається Протока. Це лівий приток Рось. Рось, що впадає в Дніпро. І вздовж річки протоки я виходжу вже напряму, як і казав. Іду по прямій. По прямій в гаражі. Залишилось метрів 300, і я вже в гаражах. Тут ще тільки планується будівництво. Ми з вами знаходимося в центрі міста майже. Це в центрі міста, от у нас така природа є. Навіть не то, що лісопаркова зона, а взагалі є покинуті такі місця, дикі майже. Бачите? І жаби квакають, навіть і жаби квакають. Оце у мене так лежить шлях по дорозі в гаражі. Ну, а далі вже, мабуть, зустрінемося через пару хвилин вже безпосередньо на дачі. Сьогодні у нас тепла погода. Сьогодні 22 травня. Миколая. Всіх вітаю зі святом Миколая. Сьогодні навіть не то, що тепло, а спекотно. Опа, місточок. Тут такий місточок. Дивіться. Кладочка така. Тут стихійні городи людські. І он вже видно гаражі. Зверху. Майже прийшов. О, ну, ось я вже майже
на місці починаються наші гаражі. Це я вже на місці. Оце вже по дорозі в мої гаражі. Поки що все. Я вже буду вдома монтувати, мабуть, десь числа 25-го. Але на цьому тижні, вже до вихідних, обіцяю відео, це ви вже побачите змонтоване, суцільне повністю. Так що, друзі, не переключаємося, слідкуємо далі. О, все, я в гаражі. Все, моя красуня тут стоїть. Зараз будемо, як то кажуть, запрягати і їхати. Так. В дорогу, з Богом! Все, друзі, приглушаємо радіопромінь. Трошки парадоксально виглядає, так? Я в житті, коли працюю з телефоном, з комп'ютером, завжди в окулярах. А от сідаю і їду в дорогу, знімаю окуляри, так я все кругом бачу все. Отже, в дорогу їдемо на нашу дачу. Мастер-клас на дачі. Приєднуйтесь. Ну ось, друзі, я вже на дачі. Продовжую знімати відео. Мастер-клас на дачі. Хто не підписаний, нагадую, підписуйтесь на наш канал. І першочергова задача у нас сьогодні – це, звісно, боротьба зі шкідниками. А саме найголовніше наш шкідник – це колорадський жук, звісно, на томатах і на картоплі. Отже, беру, поки що, так його масово нема, невеличкий отакий опирскувач, трьохлітровий. Поки що беру. Пробую спочатку такий препарат, далі покажу, якими ще буду цвиркати. Це не реклама, не здумайте, тому що я буду декількома різновидами препаратів пирскати, обробляти, тому ніякої реклами. У мене ні з ким нема договорів, так що це на 10 літрів. На 10 літрів якраз на 3 заходи хватить. І ще й трошки залишиться. От зараз буду таким от в процесі трошки познімаю, покажу. Томати і картопля, нагадую. Достав тут така нібито пластикова ампулка. Достав. І отут надріз. В цьому місці надрізаємо і це виливаємо на 10 літрів. Я, мабуть, вилью на 9 літрів, щоб хватило рівно на 3 оцих оприскувача. Нічого тут страшного немає. З першого заходу хочу вдарити по колорадському жуку міцно і потужно.
І так займаюся розведенням зміста цієї капсулки чи ампулки, як її правильно назвати. І вже процес буду знімати, показувати. Ось таке біленьке виходить там. Видавлюю його звідти. О. Оця в мене лійка на 10 літрів. Я її не повну зроблю. Все, нічого не залив. Ага, ще капочка є. Не повну заливаю і буде десь 9-9,5 літрів на 3 заходи. І потім ще одним препаратом пройдусь. Картоплю, трошки томати. О, видавив ще одну каплю. О, зараз беру якусь або палочку, або дротика. Розбовтую і заливаю в оприскувач. Ось, шановні, все, розчин повністю залито. Йдемо, будемо намагатися боротися з колорадським жуком. Одною рукою знімаю, одною накачую. Ну, зрозуміло, так ми накачуємо. Ось тут регулюється. Такими рухами регулюється. І бажано, щоб була отака от приблизна струя. Бачите? Ось. І поїхали. Спершу до наших томатів. Так, тут у нас першенькі. Ось, і беремо його так от, щоб попадало на них. До кожного кущика підходимо. Томати бажано з томатами так. До кожного кущика. Оп, декілька раз. Пройшлися. Щоб така нібито роса була по листячку. От так, щоб вам було видно. Ось. Бачите, нібито, думаю, трошки видно на екрані. Роса така на листячку. Раз. Зрозуміло, якщо у вас дуже багато кущиків томатів, то це біля кожного так танцювати. Це дуже довго, застосовують якийсь такий більш масовий засіб, а у нас їх небагато. О. І так далі, і далі, і далі. Ідемо. Обробляємо. Ну, весь процес я показувати вам не буду, тому що воно монотонно все. І, як кажуть у нас, нудно. Щоб не написали мені, що ти такий нудний. Прямо все вже знімаєш. Вон обгризають, бачите, вже видно, скотиняки якісь обгризають верхівку. Навіть веселка робиться під час оприскування. І отак, ідемо далі. Є гарненькі, бачите, кущики, є такі. Трошки, от як цей красавчик, дивіться, який. Цей трошки нижчий, ну, інший сорт. Цей манюсінький. Але ж всім треба приділяти увагу. О, і так далі.
Отут у нас така діляночка, пройдусь її зараз. Я вже все знімати не буду, а потім розкажу, що далі, як по картоплі там і так далі, і так далі. Так, друзі, переходимо на картоплю. Томати я оприскав, переходимо на картоплю. Вже в минулих відео, минулих сезонів я вже показував наш апарат Леміра 12 літрів. Ну, цей засіб розрахований на 8 літрів. Я десь отак от зроблю розчин на 8 літрів і пройдусь ще й по картоплі. Це попереджаю знову, це не реклама. Це я просто показую, що я не просто водою буду прискати, а дійсно препаратом. Я навіть не хочу його називати і рекламувати, тому що у мене нема з ними ніяких стосунків, і я не маю права їх рекламувати. Так, все. 8 літрів розвів, залив 8 літрів. Минулого року я показував цей свій апарат, нагадую. Це зараз під'єдную, і в мене він іде отак от. Опа. З таким. Майже 4 метри, виходить, отак от. Показую. Отак він виглядає. Такої довжини. Якщо брати ще довжину руки, на якій виліт, я зможу його викинути, отак і опирскувати, доставати. Так маніпулювати їм. Це виходить до 4 метрів я захватую. В одну сторону і в другу сторону. Зараз я його під'єдную ось сюди. Так. І починаємо операцію «Колорадський жук». Ну що ж, друзі, виходимо, як то кажуть, на тропу війни. Так, у нас виходить фронт роботи. Ось ця ділянка картопля повилазила. І поки її не почав їсти жук, я починаю з молоду її кропити. Тут, виходить, ця ділянка більша ще трошки. І он там клаптик. Такий, десь менше соточки. Тут пару з половиною соток і тут пару соток. Так що оце обробить соток 5. О, і пішов процес. Тільки тиск дав в балон, в оприскувач, і вже картопля опирскується. Ой, бачите, пішов собі. Такий довгий. Виліт дозволяє маніпулювати, далеко захватувати. І я вже заходжу на саме картопляне поле. І пішов. Головне при цьому не потоптати картоплю. Не затоптувати. О. Я надіюсь, вам на екрані хоч трошки видно. Так. Ну, звісно, треба намагатись кожен кущик обробляти. Але да, жуків хватає, я навіть уже з висоти свого зрісту. Зросту. 1,85 м бачу. Жуків бачу вже. Є жуки. І збирати треба, і кропити. Все треба. От приблизно такий процес.
Багато хто очікує, що я зараз оце опирскую і покажу, як вони, ці скотиняки, лежать до гори дригом. Можливо, наступного разу приїдемо, і вони вже будуть після цього мого маневру лежати. Не виключено, але коли мене багато разів запитують, який найкращий засіб боротися з колорадським жуком, то я майже не задумуючись можу сказати, що найкращий засіб – це збирати руками. Постійно, щодня, а якщо є можливість, то і декілька разів на день. Найкращий засіб. Да, і в комплексі, звісно, і опирскувати різними препаратами, і збирати, і перед посадкою обробляти картоплю, але знати чим. Все це в комплексі, звісно, занижає відсоток вразливості вашої картоплі. Але ж на 100% дієвого засібу чи способу немає, на мою думку. Я вже багато років, навіть багато десятків років займаюся картоплею, обробкою. Не в великих масштабах, звісно, зрозуміло. У нас ділянка невеличка, але досвід маю досить непоганий. Так що, друзі, застосовуйте всі види боротьби з жуком і буде все добре. А коли приїдемо наступного разу, я обов'язково покажу результати сьогоднішнього опирскування. Це буде днів через 3-5 орієнтовно. Так що не переключайтеся, підписуйтесь на наш канал, розповідайте друзям про нього. У кого є можливість, поширюйте, діліться. Ну, лайки, коментарі, звісно, це само собою. Вдячний вам буду за це. Ну і може хто може запитати, що ти приїхав, тільки картошку попирскати на дачу на 2 дні? То ні. Зараз покажу коротко всі результати роботи. Так, ну що ж, вже бочок оприскувача відпочиває, я його перевернув, вимив, він стікає, висихає, сам подовжувач і шланг також промитий, висить, відпочиває. І я обіцяв, що розкажу, що ж було зроблено за ці 2 візити останніх на нашу дачу. І де що змінилося суттєво, я зупинюсь, розкажу, що у нас взагалі відбувається на городі, в саду, і хто у нас тут посаджений, і за якою культурою ми наглядаємо. Отже, пропоную почати з самого початку. Тут, заходячи з калитки, у нас 2 стареньких яблуні, підлікували їх. Між яблунями огірочки. 2 полоски огірочків. І 3-я понад забором, аж до старої абрикоси туди іде. Тут також огірочки, а по периметру томати йдуть. Така чудова комаха, бджола-плотник, хто не знає, Тесля. А, злякалась, побачила мене.
тут у нас кабачки. Кабачки. Це все кабачки. Щавель посіяли, не хоче поки сходить. Кабачки. За кабачками далі томати. І тут по краю трошки капусти. Це все ось-ось тільки-тільки, як тиждень, другий тиждень. Все поки ще приймається. Ідемо, це будемо йти вздовж. Ось тут томати. Там трішечки салату насіяно, вже виходить, вон, видно. Далі, що ми бачимо далі? Горох. Горох, а отут, де не зійшов горох, трошки перцю підсадили. О, вона знову полетіла, ця бджола. Тесля. Бурячок вже сходить, по чуть-чуть з'являється бурячок. Так, ну а там під вишнями далі, то квасолька. Квасоля. Це, як я і казав, горох. Горох, а це молодесенька, я тут висадив. Мені сподобалась струнка така, вишня. Вишня. Це вже, можна сказати, ветеранша наша. Ветеранша грушка. Ноябрська бера. Молдавська ноябрська бера. Уже зав'язується. Дуже чудовий сорт, до речі. Я чув, багато хто його вихваляє, і я можу вихваляти і смакові якості, і зберігання. Зберігається практично до квітня мінімум. Дуже чудовий сорт. Ноябрський, молдавський, бера. Це різновид бери. Молдавія, ноябрський сорт. Так мені, коли продавали саджанець, нам колись давним-давно розказали. Вже вона старенька, невеличка вона росте. Ось я руку піднімаю, десь 2-2,5 метра. О. Вище вона не росте. Тут дві вишні, дві у нас маленьких. Так, тут я вже казав, під вишнями і кругом це все квасолька, не хочу поки що сходить тут, поки що слабенько. Вон там видно вже сходить кукурудза, по краю квасоля також іде отам. У нас, о, знов сонце виглянуло, спека неймовірна. Це далі також пішла квасоля, а по цей бік іде кукурудза, вже виходить кукурудза, вже ось видно. Так, з цього ракурсу розвернемося. Дві вишні, так як я й казав, і та наша грушка. Там по вулиці у нас ідуть горіхи, вон там. Горіховий рай. Так, тут так само. Квасоля, кукурудза. І оце то, що ми вже з вами бачили. Картопляна, перша грядка. Там далі друга картопляна грядка. І он, де мама працює правіше, то третя манюсінька. Праворуч нижче, то гарбузи. Ну, а тут так само. Смужка йде. Квасоля, квасоля, кукурудза, квасоля, кукурудза. Отак, вздовж. У нас тут, виходить, дві ділянки по 6 соток, 12 соток. Тут висадили смородини, кущики. Три разом воно закущиться і буде як один. Так само тут. А тут уже починається така продовговата грядка. Аж он туди, до капусти. Це перець. Два рядочка ось йде. Там, де буває навіть вон три, під яблунькою.
Видно, ось тут, тут три перці. Перець на жарі поскручувало і поливали, і все одно він щось. Будемо далі наблюдати. Це уже побільше смородина прошлого року висаджена була. Це далі знову смородина, але вже весною висаджена. Перець, бачите, ну тут ще більш-менш перчик. Абрикоса у нас пообмерзали всі абрикоси цього року. Ось це перчик, отут закінчується перчик. Ще один цьогорічний молодесенький кущик смородини, а це сама молода абрикоска. До речі, сама молода абрикоса не постраждала від заморозків. А ось, дивіться, величезна абрикоса, вся повністю постраждала, повністю вся. І ось ця, бачите? Отак от загинули абрикоси. Ось так виглядає зверху. Це перці будуть. А тут починається капустяний рай. Капуста, капуста, капуста. Тут знов кущики агрус, смородина. Тут все. Там он агрус молоденький. Тут уже трьохрічний агрус. Це по 2-3 сезони вже смородина підростає. І тут капущаний рай у нас. Тут у три рядочка. Це все капуста, капусточка. Уже 2 тижні тут вона. І тут рядочок. Обрамляє отак картопляну цю грядку. Це все картопляна грядка, ту, що я обробляв сьогодні від жука. Показував вам перша. То друга картопляна грядка, саме велика. Також я пройшовся. І он третя манюсінька. Тобто 2,5. Тут десь по 2-2,5 сотки. Ну і там трошки десь 5-6 соток, не більше, картоплі тільки. Це чесничок. Царь городу. Гарненький. Чесничок. А то саме древні кущі смородини. Це чорна смородина. Раз, два, три, чотири. Чорна смородина. І он там п'ятий кущ. Оце 5 потужних, уже їм багато років, смородина. Дає гарно і дуже чудову ягоду. Так, тут трошки помідорчиків. Там пропали понад чесночком. То суниця-полуниця. Чесночок. Чесночок гарненький у нас завжди. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Тут чесночок, он там чесночок. І ото величезна грядка, подвійна така, подвійна грядка, то чесночок там. Цибуля. Наче теж нічого така. А це ніяк не може зійти морква. Будемо пересіювати, мабуть. Бо вже скоро літо, початок літа. Сьогодні 24 травня, а морква не сходить. Ну і одним оком глянемо на гарбузи. О, так сходять гарбузи вже в нас. А тут висадили на вечір вчора броколі, капусту. Он там. І дикої вишні по покинутим
ділянкам дачним пройшовся, дикої вішні наламав, пагонці дикі, і від сонця позакривав. Це спасає, до речі, оцей метод діє на 100%. Висаджена навіть у жару, але висаджувати треба на вечір. На вечір висаджуємо капусту, так, і зранку сьогодні я обставив отак от гілками такими. Гілочки наламуються, обставляються, і виходить, капуста у нас в тіні. Дивіться, раз, і он капусточка. О, оце молода капусточка. О, я її закриваю. А наступного разу приїдемо через 3-5 днів, розкриємо, вона вже прийметься, і буде добре. Отут понад краю у нас теж квасоля, ось ви бачите, сходить вже квасолька. І аж туди квасоля, до бузка, до бузочка туди. Це цибуля, як і показував, дві молодих вишні. Або буду пересаджувати, або просто будемо якось формувати грядки так, щоб не заважати. І до грядок вишні. Це було дві озимих грядки цибулі. Уже стрілка, бачили? О, це вже починається созрівання. О, уже цибулька пускає стрілки, значить вже пішла зав'язуватись цибуляча головка. А це вже весняна засівка була цибулі. Сіянка. Це цибуля сіянка весняна. Так, далі у нас іде іще одна полоска огірків. Оце стоять такі дишляки. В минулих відео, минулих сезонів, я показував, як виглядає мой винахід парус. Я його назвав парус. Оце все покривається сітка маскувальна. Маскувальна сітка. Ну, вона не маскувальна, вона садова. Сітка садова затишок. Здається, так вона називається, затишок. Закривається. А я ще взяв проволоку, пустив. Ось о, дріт такий потужний сюди. Тут розпорку ось о, загнав. Так, потім звідси я пустив ще дріт туди, до винограду. І, виходить, хочу дрітом отак перетягнути тут небо трошки. Тому що тут томати. Раніше у нас томати були зверху і були покриті таким пристроєм, як теж сіткою вкриті. А зараз я хочу тут від неба перекрити сіткою половинку, щоб і сонця трошки було, і затишок. І сітку туди трошки на огірочки, які зійдуть уже там. Буквально вчора посіяли свіжі огірочки пізні, вже отут. Так, це у нас томати ще. Одна з самих основних, самі перші. Дивіться, стирчать поки що. Але і на них жуки є. Я вже пирскав, трошки показував. Жуки є і на томатах. Обробляємо, боремося, збираємо все. Боротьба вже проти Колорадо. Уже ми об'явили боротьбу. Все, пішла боротьба. Тут трошки ще чесночку. І клубника, це вже клубника, суниця, полуниця. Це все старе. Уже навіть є пустоцвіт. Ото пустоцвіт. Вже там ягоди не буде. Ми плануємо звідси прибирати взагалі клубнику. І отам буде суниця, полуниця, клубника. Все там буде. Там зверху. Тут буде чисто чесночок, томати, огурочки, все. Огурочки рядочками. Тут винограду у нас трошки Лідія. Уже, до речі, зав'язується, дивіться. Виноградик уже формує гроно. Потрошку. Так. Тут слабенько поки що. Он тут, видно, вже формує грона. Не знаю, як вам на екрані. Ось. О, отут буде, повинно
непогано видно. О. Так він формує потрошку. Так, там получається мята меліса, а тут я його назвав чорнокнижний вимираючий вид мята ментол. Така була оця вся площадка засіяна, а оце мурашки. Мурашки якось шкодять, і вона перерождається. Я її вже заніс в нашу, так посміхаюся, в нашу місцеву червону книгу. Ні, то буду десь шукати, підсаджувати м'яту. У нас м'яту люблять. Меліса, так. Це молоді аронія, чорноплодна рябина. Горобина, вибачаюсь. А це я з яблуньки, колись обрізав яблуньку, натикав, і дивіться, листячко попускали, палички натикав тут, щоб сюди ніхто не ліз. Тут три молодесеньких чорноплідних горобини. Ось. І по краю укропчик сам просіявся, то укропчик. А з деяких ось, особливо з цих двох, пішло листячко. Можливо, ще дві яблуні звідси візьму, з цих паличок. Це компостна яма. Тут ще трошечки у нас гарненьких, непоганих таких екземплярчиків, томатів. Так. І ще тут трішки Лідія. Лідія Віноград, це вже старий у нас Віноград. А оце Матуся, називаю я її. Матуся чорноплідної горобини. Це від неї всі паростки. Я пересаджував, прищіплював, пересаджував. Ось і тут. Раз, два, три, чотири. А це вже гладіолуси пробиваються. Пробиваються гладіолуси. Так, ну і це то, що я казав, основна наша подвійна грядка чеснику. І вище тут ще трошки томатів у нас. Чотири рядочка, отак туди томати. На жарі скручує все. Мята бергамот. А там праворуч від калини, під бочкою цією, то мята перічна, перічна мята або мята звичайна, класична. Це калина. Калина. Ось знову наша матуся пускає молодь кругом основного стовбуру. Буду на осінь придавлювати до землі, прищіплювати, і потім наступною весною так само пересаджувати. Я хочу цей полісадник такий зробити як міні-плантацію чорноплідної горобини. Вона ж називається ще аронія. Аронія чорноплідна. Так, йдемо вище, вже замикаємо коло потрошку тут праворуч. Від цих сусідів у нас іде томатів, декілька кущиків, гладіолуси, де бамбукові палички. Оце гладіолуси. І салатик, дивіться, які. Мені такий от сорт салатику подобається. Такий він, я його називаю глянцевим. Глянцевий, бо то є кучерявий, ось кудрявий салатик. Оце різновид кудрявого салату. А це гладкий такий. Глянцевий називає. Салатик глянцевий. Так, оце у нас нових два сорта винограду. Точно помню. Помню точно. Один із них це Преображенський, а от другий десь записано вдома. Якось пригадаю, я про нього ще розкажу. І дивіться, теж вже грона зав'язується. Особливо оце в цього новачка, я так його буду називати поки, наш Нео. Нео сорт. Дуже його розхвалювали, оцей виноград. Ось поки він начебто так гарненько. Дай, це от другий рік.
Це другий рік, це перший рік. Експериментальний Преображенський чи Преображеніє. Оце поки що без грону. Я дивлюсь, грону нема. Ну, перший рік. Ми його поки що прощаємо і до нього так критично не ставимося. Він багато хто питає, що це за труби у мене. Ті труби я заливаю в воду, вона так не розхлюпує тут, корки не образує, корок такий, а іменно йде зразу під корінь туди виноград. Тут колись у нас пропав, точніше він був дуже старий, я корчував. Планую отут ще додати ще якийсь сорт винограда. Ну а далі два старих пока, дві старих лози, це навіть тут майже три, там подвійна. Це Лідія, то що я вам казав. Лідія вже багато років нас радує, ось теж гроно пускає, ось видно, такі зав'язуються. Буває рік трошки гірше, рік трошки краще, але ж радує, радує і вже багато років. Лідія самий, я би так сказав, ну, суржиком, вибачаюсь, самий неприхотливий сорт винограду. Лідія. Рекомендую, хто новичок в виноградному вирощуванні, так скажемо. А цей сорт, я кажу, я узнаю, що це. Я вам обов'язково допишу в першому закріпленому коментарі. Давайте так домовимося, буде. От про цей сорт точно розкажу, який вже другий рік у нас. Але гроно почав пускати тільки оце на цей рік, на другий. А цей перший рік, але ще гроно нема. До наступного року ми йому даємо термін, хай приживається, виправляється, будемо формувати його ось десь сюди отак. Раз і буде. Це я поставив таку лампу, яка вночі світить, коли під нею проходиш. Дуже зручно. Агрус старий наш, один. Агрус старий, другий. І там дві червоних смородини або парічка, як в народі кажуть. І там маленький кущик парічки. Тут також огірочки, перчик, трошки томатів. Тут у нас тюльпановий куток, тюльпани, і там трошки ще томатів. Душова цистерна, півтора куба. Душова тут у нас на літо. Звільняємо це все. Я докручую сюди душеву насадку. Ось, до речі, вона. О. І у нас тут душева. В спеку дуже зручно. Оця темна бочка півтора кубова нагрівається на сонці палячому. І така тепла, десь 25-27 градусів водичка тече. Просто кайф. Ось, це фундуки, уже старенькі відносно. Два фундука тут у нас. Нібито так все розказав, показав. Щавель старий тут радує багато років нас уже. Щавель. Ми тільки-тільки-но вирізали його. Он аж туди він іде. Ну і ще хочу відмітити непогана роза. Ось-ось вона вже, дивіться. Роза ярко-ярко червона. Дуже багряно-червона така роза. Це плетуча роза декоративна. Така, що заплітає аж-аж. Тут була старенька, вона загинула, а це від неї дітка пішла, і от поки що також нашими молитвами вона буде, я надіюсь, що буде нас радувати. І тут трошки томатів під хатою і рядочок перчику. Це величезна у нас медова яблуня. Медовий сорт, не помню, як називається, чесно, каюсь. Але медовий, дуже смачний, обліплює всі гілки. Гілки такими яблучками медовими. Ну і грушка тангарська красуня. Тангарська красуня, їй вже теж років 15.
непоганий сорт. Тангарська красуня. Це самий, один із самих старожилів, величезніший кущ чорної смородини. Це аксакал, так я його називаю. Дуже багато дає ягід цей кущ. Тому ми поки його не відсюди не вилучаємо. Йому більш 15 років вже. Ну і ці, звісно, цей другий по насиченості кущ, також чорна смородина. Тут ще рядочок у нас томатів, аж туди до верху. Тут капустинка одна. Такі знакове місце для капусти. Тут на кутку завжди чудовий качан капусти виходить у нас, виростає. Це другий кущ, трошки менший, також чорна смородина. І п'ятий кущ. Це вже після того аксакала, оце тут 4. І це оце п'ятий кущ. Ну, і якщо з угла хати, це бочка, це я розвернув поки що, щоб там підсохло, забетонував. Буду робити отут кран, і з крана витікала, щоб вода сюди. Це сточна вода від... О. Розверну, одною рукою незручно. Розвертати, розверну вже сюди, повністю застигне. Ще підлью водичкою, воно вже схватується. Бетон. І це для ринви. І буде вода стікати туди. Це ще в процесі вдосконалення. Дороблю бордюрчик отут на опалубку, на отмостку. Пущу або готовий бордюрчик, або просто залью вже. Тут місцева заливка буде. Заодно підрівняю, вон там я накосячив трошки. Так само і тут зроблю. Це старі дишляки. З огірки отут були, ми вже не будемо їх. На дрова поріжу. Ось так виглядає наш город звідси. Так як я вам по черзі все показував, туди до картоплі, он там знизу картопля. І аж в самому дальньому кутку, ото там гарбузи я показував. Все показував. Там брокколі, ото що я вишневими дикими паганцями наломленими, заготовленими, то потикав, щоб тіньочок був. І отак от все це було у нас. Я надіюсь, дома змонтуючи всі ці відео, в одне велике відео, і це буде відео, яке присвячене минулому, 16-го, ми були 16-18 травня, і цьому візиту. Це підведення підсумків майже за 10 днів. Так, виходить, з 16 по 24 – 8 днів. Ну, за 8 днів ми були 2 рази по 2 дні. Оброблена картопля. Картопля майже вся взійшла вже. Цибуля, ви бачили, вже стрілки пускає. Ну, тут кабачки. Знизу бахча, там гарбузи. Поки що тримається картопля і томати. Приїдемо наступного разу, будемо дивитися наслідки мого опирскування, обробки від жука. Ну, хату я трошки підкрашу, там були у нас птиці, наробили дир. Таке лихо було, поки ми не підшили хату. Так що, отакі у нас тут, як то кажуть, пироги. Такі пироги. Все, дворик поки ще, тут цей старий навіс руйную і роблю новий, вже трошки довший навіс, щоб все входило туди, дрова перенести, планую сюди дрова перенести. Ось поки тут ми зложили, це вже дрова, які цього року були заготовлені, які не влазять, я там уже на нашому каналі скидував їх. А так у нас дуже багато заготовлених дрів.
є ось тут. Я колись давним-давно показував. Це все заложено дровами. Дрова тут ось. Це все в три ряда отак іде. Раз, там далі стінка ще раз і ще раз. І з того боку це ж тут, де душова. От звідси. Тут навіть старими дверима заколочено поки, щоб вони сюди не вивалювались. Там он трошки навіть видно, там воно дрова виглядають. Ото все в дровах. Все, що за душовою кабінкою, то все в дровах. І далі у нас тут багато і хламу, і все, що на дрова піде, можливо. А може десь щось знадобиться. Це стара бесідка у нас тут була. Така стара альтанка. І все, що за оцією будкою, де інвентар. Ось, дивіться. Тут все також в три ряди. Це все дрова. Так що дров у нас на пару зим уже заготовлено. Але ж є тільки одне «но». Ще не готова. Пічки нема. Тому ми взимку, ну, я так прямо скажу по-народному, взимку ми драпаємо у місто і живемо в місті. А влітку оце тут. Зараз ще весна. Останні діньочки весняні. То ми наїздами поки що тут. А вже почнеться літо, я вже буду тут постійно. Є за чим приглядувати, що обробляти, боротися з шкідниками і так далі, і так далі. Тут роботи вистачає. І ще другий поверх треба добудовувати, внутрішню відділку тут. Дуже-дуже багато роботи, друзі. Так що, надіюсь на вашу підтримку. Можливо, у когось є якісь поради, дільні поради. Я приймаю поради на будь-яку тему, що стосується сад, город, боротьба з шкідниками, нові сорта якісь цікаві, новини з цієї теми. Все цікавить мене, все. Так що пишіть, буду радий любому коменту. Коменти від вас чекаю, як я не знаю чого. Так що не лінуйтесь, будьте активнішими, пишіть. Це так цвіте калина. І чомусь оця сторона цвіте, бачите, цей бік, а та сторона трошки не цвіте. Ну, нічого, вона у нас 3 роки поки що. В неї ще все попереду, я так плекаю надію. Ось такий, це ми так в старі буньки, ми наливаємо води, вона гріється на сонці і теплою водичкою підливати навіть ще краще, ніж напряму з цистерни качаємо. Трошки тепліша вода виходить. От такий там салатик підлить, там такі квіти попідливати. Перчик любить тепленьку таку воду, що на сонці стоїть, на свіжому повітрі. Огірочки. Уже, до речі, ось бачите, огірочки. Перші вилазять, ось видно. Так що, друзі, буду заканчувати. Це вже рекордне по хвилинам, рекордне відео. Ну, як і обіцяв, уже 2 в одному, виходить, в цьому відео. 2 візита в одному. Це, якщо я не помиляюсь, 7-й і 8-й візит уже в цьому році, цією весною, на нашу дачу. Так що, наснаги вам в цій нелегкій праці. Але не знаю, кому як, мені дуже подобається це, як то кажуть, вкалувати на дачі. Так що чекаю на ваші чудові і цікаві розповіді, поради, нагадую, саме більш чекаю на поради в коментарях, пишіть більше, активніше. Хто не підписаний на наш канал «Мастер-клас на дачі», підписуємося. Ну і про лайки не забудьте. Дякую заздалегідь. Всім вдачі, миру, міцного здоров'я і всього найкращого і найдобрішого. Всім па-па, удачі!